Новини на ТВАЙ. У студії для вас працюватимемо ми, Наталка Вітуринська. І Андрій Годованець, також команда журналістів нашого телеканалу. Вітаємо. Хвиля сепаратизму докотилася до Миколаєва. Близько 300 проросійськи налаштованих активістів зібралися біля обласної адміністрації. Вимагають ухвалити рішення про проведення референдуму про федералізацію. Будівлю оточили правоохоронці. Один із сепаратистів намагався прорватися крізь кордон із прапором Російської Федерації. Міліція його затримала, повідомляє видання «Нік-Вєсті». Сьогодні Донецька міськрада звернулася до жителів міста з вимогою дотримуватися закону і порядку і не брати участі у протиправних діях. Зокрема, у заяві міської ради йдеться, цитую, у зв'язку з подіями, пов'язаними із захопленням будівлі Донецької обласної ради та інших адміністративних будівель у місті, повідомляємо. Донецька міська рада і 9 районних у місті рад – не уповноважували когось брати участь у подібних зборах. Кінець цитати. Далі про ситуацію на Південному Сході розкаже наш колега Артем Глєбов. Артема, вітаємо. Розкажи, яка зараз ситуація у містах. Вечір добрий, колеги. Ситуація на сході країни і справді залишається дуже напруженою. У 3 обласних центрах України на центральних площах продовжуються численні мітинги. На вулиці вийшли як прихильники цілісності України, так і ті, хто виступає за проведення референдуму щодо федералізації нашої держави. У Харкові на цю годину приміщення обласної держадміністрації лишається заблокованим сепаратистами. У Луганську під їхнім контролем будівля СБУ, а в Донецьку відбувається блокування 2 адміністративних будівель. Це обласна СБУ та приміщення ОДА. Біля входу в ці адмінбудівлі звели барикади з брухту і шин. Біля ОДА зранку, за приблизними підрахунками, було близько 200 осіб. Біля СБУ ще менше. У кварталах, розташованих поблизу, перекрито рух автотранспорту. А тим часом Донецьком ширяться чутки, мовляв, адмінспоруди захопив правий сектор. Зокрема, про це водіям кажуть співробітники ДАІ, які блокують там рух. Утім, тамтешні журналісти цю інформацію спростовують. Кажуть, це неправда, у будівлях перебувають учасники мітингу на підтримку федералізації та приєднання Донеччини до Росії. На цю хвилину біля будівлі Донецької облдержадміністрації бунтівники запалили багаття. Обращаемся к вам, Владимир Владимирович, как к последней надежде на наше будущее и будущее наших детей. Только в России мы видим единственного защитника нашей культуры, русского мира. Только миротворческие контингенты российской армии смогут дать убедительный сигнал киевской хунте, которая пришла к власти через оружие и кровь. Мы готовы бороться и погибать за наши идеалы. Тим часом голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута закликав проросійських активістів, які захопили будівлю, звільнити її і дати можливість депутатам провести сесію. Щоб уникнути силового сценарію розвитку подій, необхідно дати депутатам можливість зібратися в екстреному порядку, наголосив Тарута. Нагадаю, раніше сепаратисти в Донецьку оголосили про створення так званої Незалежної Донецької Республіки і майбутнє входження її до складу Росії. Напередодні сепаратисти захопили будівлі облдержадміністрації та СБУ, а от сьогодні невідомі з автоматами намагалися захопити Донецьку обласну телерадіокомпанію. Біля будівлі каналу відбулася стрілянина. Людей, які працюють на телеканалі, евакуювали з приміщення. В найближче час ми повинні провести референдум по федералізації Донбасу. Донецька Криворізька Республіка. Ми сподіваємося, що за нами підніметься Луганськ, Запорожье, Днепропетровск, ну, все наши, как говорится, области. Вот. Мы хотим федерализации и потом уже самостоятельно здесь договор с Россией или присоединение к России, или, ну, федерализация на основе договора. На территории Східної України немає російських військових баз. Тобто для того, щоб прийти на допомогу цим сепаратистам, російські війська, як мінімум, мають вдертися на територію України. Це початок війни, гарячої фази війни з усіма іншими якби наслідками. У Луганську озброєні сепаратисти не полишають приміщення СБУ. Жодну людину туди не пускають. Навколо спорудили барикади і перекрили дорогу на центральній вулиці. Вимога одна – проведення референдуму. У разі відмови сепаратисти збираються створювати власний уряд. Тим часом в інтернеті з'явилося відео, на ньому добре видно, як у Луганську біля приміщення СБУ сепаратисти ділять гроші. Утім, журналістів проросійські активісти запевнили, стоять і махають прапорами задарма.
Люди просто встали всего-навсего против власти. 300-400 человек тут вооруженных есть людей. Мы, значит, выбираем своих народных депутатов и будем работать с ними. Вот и все. Поэтому сколько мы здесь? Пока не выполнят наши все требования, мы будем здесь. И не только здесь. Люди подтягиваются. Если люди сейчас пойдут и займут, допустим, прокуратуру, это будет их право. Я не могу их удержать. Сьогодні ж члени так званого об'єднаного штабу Південного Сходу закликали жителів виходити на вулиці, аби підтримати сепаратистів. Мовляв, саме так вони досягнуть своєї мети – проведення референдумів і приєднання до Росії. Здание повністю під нашим контролем. Ми призиваємо все населення області вийти в підтримку нас і наших требувань, які стосуються нас всіх, всього Юго-Востока. Пора виступити за свої права і наші цінності. За последние сутки наша армия многократно увеличилась. В данный момент мы готовы отослать резервный отряд в город Донецк, если в этом будет необходимость. Но без всеобщей народной поддержки мы не сможем изменить ничего. Вставай, Юго-Восток! У Харкові близько сотні проросійських налаштованих молодиків у масках і касках в день розігнали мітинг прихильників Євромайдану. Були чутні розриви вибухових пакетів і петард. Кілька людей постраждало. За свідченнями очевидців, учасники проросійського мітингу використовували біти та пляшки. На місце події прибули карети швидкої. Надвечір стало відомо, що в одній із машин помер 77-річний чоловік, якому стало погано під час мітингу. Обставини його смерті нині з'ясовують. Сторони протистояння розділяє кордон міліції. Тим часом місцевий Євромайдан оголосив повну мобілізацію активістів на пікет перед будівлею Харківської облдержадміністрації, зайнятою антимайданівцями. Проукраїнські активісти закликали небайдужих харків'ян збиратись на центральній площі міста, щоб показати, що Харків – це Україна. Листівку з відповідним закликом активно поширюють нині у соцмережах. Харківські активісти наголошують, що пікет триватиме і вночі, а мобілізація оголошена безстроковою. Водночас проросійські налаштовані активісти, які зайняли будівлю Харківської ОДА в неділю ввечері, сьогодні вже вимагають для себе амністію. Сепаратисти обурені тим, що міліція порушила низку кримінальних справ за фактом недільних подій в облдержадміністрації. Проросійські активісти стверджують, що люди, котрі штурмували будівлю Харківської ОДА, не використовували зброї, нічого не пошкодили. Разом з тим немає відповіді на питання, чому під час вечірнього штурму адмінбудівлі пролунало два вибухи. І ось щойно стало відомо, сепаратисти в Харкові заявили вже про створення Харківської Народної Республіки. Активісти звернуться до Януковича та Путіна, аби ті допомогли провести так званий референдум. Про це повідомляє місцеве видання «Статус-кво». Ця республіка буде, за словами сепаратистів, суверенною державою, що буде, цитую, «будуватиме відносини з іншими державами відповідно до міжнародного права». Сепаратисти наголосили, що це рішення набирає чинності після затвердження на загальнообласному референдумі. А тим часом Дніпропетровська облдержадміністрація домовилася з проросійськими силами та силами лівого спрямування, підписавши з ними відповідну угоду щодо стабілізації політичної ситуації. Про це сьогодні повідомив виконувач обов'язків голови ОДА Борис Філатов, пише Радіо Свобода. За його словами, угода включає 6 пунктів. Зокрема, проросійським силам нададуть приміщення у будівлі облдержадміністрації, де зараз працюють активісти Євромайдану. І останні події прокоментував у своєму відеозверненні виконувач обов'язки президента України Олександр Турчинов. Він зазначив, що усі сепаратистські дії в областях відбуваються, аби дестабілізувати ситуацію в державі, повалити українську владу, зірвати вибори і розділити Україну на шматки. Уже завтра Верховна Рада розгляне закон про посилення кримінальної відповідальності за сепаратизм та інші злочини проти держави. Також буде поставлено питання про заборону політичних партій і громадських організацій, які працюють проти України. Все це відбувається на фоні присутності російських військ біля нашого кордону. Вороги України намагаються розіграти кримський сценарій, але ми цього не допустимо. Сьогодні вночі створено антикризовий штаб, а проти тих, хто взяв руки зброю, будуть проводитись антитерористичні заходи. Посилено захист східного кордону нашої країни. Враховуючи пасивну поведінку деяких структур місцевих правоохоронних органів, вони будуть докомплектовані за рахунок підрозділів з інших регіонів. Для координації діяльності силових структур ми відправили до Харкова
міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, до Донецького першого віце-прем'єр-міністра генерала Віталія Єрему, до Луганського секретаря Ради національної безпеки і оборони Андрія Парубія та голову Служби безпеки України Валентина Наливайченка. І на сьогодні у мене це всі повідомлення. Колеги, вам слово. Дякуємо тобі, Артеме. Це був Артем Глєбов про події в регіонах. Ну і, власне, з самого ранку у зв'язку з останніми подіями на екстрене засідання збирався уряд. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк заявив, у східних регіонах реалізується план із дестабілізації ситуації. Вони хочуть показати, що начебто вони відвели війська. Всього-навсього війська знаходяться в 30-кілометровій зоні від українського кордону. Хотів би звернутися в першу чергу до всіх жителів східних областей України. Тобто абсолютно понятно, що йде реалізація антиукраїнського, антидонецького, антилуганського і антихарківського плану. Плана по дестабілізації ситуації, плана по тому, щоб іноземні війська пересікли границю і захватували територію країни. Чого ми не допустимо. І уверен, що жителі Донецька, Луганська і Харкова хочуть жити в єдиній унітарній країні. Іменно для цього ми почали процес конституційних змінень, щоб передати повноваження на місця. Кримський сценарій на континентальній Україні не повториться. Про це під час відвідин Одеської військової академії заявив народний депутат, кандидат на пост президента України Петро Порошенко. За його словами, попри усі наявні ризики, справитися з сепаратизмом владі під силу за умови швидкої і адекватної реакції на дії екстремістів. На думку Порошенка, в Одесі дати відсіч потенційним сепаратистам готові завдяки діям на випередження. По профілактиці заміських місць компактного їх розташування виявлені екстремісти, проти яких мають бути здійснені відповідні реакції влади. І ми вимагаємо, щоб це було і в Донецьку, і в Луганську, і в Харкові. Служба безпеки України затримала координатора сепаратистів на Луганщині, коли той намагався в'їхати на територію України. Ним виявився агент російської розвідки Роман Банних, повідомляє прес-служба відомства. За словами силовиків, він із Росії координував операції диверсантів на сході України. Злочинна група планувала захопити владу, дестабілізувати ситуацію і навіть вчиняти теракти. На слід російського шпигуна силовики вийшли завдяки перехопленій телефонній розмові Романа Банних зі своїм спільником на прізвище Негрієнко. Його разом із трьома іншими диверсантами правоохоронці затримали ще у березні. Запис переговорів свідчить, зловмисники планували привести озброєних російських провокаторів на схід України під виглядом місцевих мітингувальників. Крім того, диверсійна група підбурювала українських спецпризначенців до зради та планувала організувати вибухи на акціях протесту, кажуть в СБУ. Збирай народ, особливо в першу чергу бойову складовую. Я говорю, дві області – Донецьк, Луганськ. Тобто, якщо всі групешки Донецькі, Луганські як-то розсуетити, то можна буде зібрати одну більш-менш боєспособну групу. Они с Белгорода подтянутся, типы? С Белгорода, они уже, короче, вот они мне звонили, сказали, что они... Міліціонерів на сході України, які здали державні будівлі, треба судити за бездіяльність. Про це сьогодні заявив заступник голови Комітету Верховної Ради з питань боротьби з організованою злочинністю Геннадій Москаль. За його словами, правоохоронці повинні були попередити провокації, а керівний склад МВС мав би одразу прибути у зони конфліктів. На думку Геннадія Москаля, особливо небезпечним стало захоплення будівлі СБУ у Луганську, адже там зберігаються документи з державною таємницею. Депутат вважає, Україна може втратити східні регіони за кримським сценарієм, якщо не діяти рішуче. Нагадаємо, вчора Донецька міліція лише спостерігала за захопленням тамтешньої облдержадміністрації сепаратистами. Прес-служба правоохоронців заявила, провокаторам не перешкоджали, аби не загострювати конфлікт. Бездіяльність – це є, значить, халатність, абсолютно. Значить, це є стаття Кримінального кодексу.
Должны негайно були виїхати туди все керівництво Міністерства внутрішніх справ. Частина – міністр в Харків, заступник – другий міністр в Донецьк, третій заступник – міністр в Луганськ. Окружіть їх, значить, дайте їм час здатися, потім переловіть їх всіх до одного і давайте зірвіть ті маски і подивимося, хто це є. Геннадій Москаль пропонує об'єднати всі силові структури, включно із прикордонниками, в одне міністерство, але при цьому розділити повноваження міністра внутрішніх справ та очільника міліції. Міністерство має очолити цивільний політик, а безпосередньо міліцію – професійний офіцер. Реформи потрібні ще й, аби комплексно посилити захист українського кордону від диверсантів і провокаторів, наголошує Москаль. А от податкову міліцію при цьому взагалі краще ліквідувати, каже депутат. Наразі ж реформами міліції ніхто серйозно не займається, упевнений Геннадій Москаль. Нас міністр цивільний і по закону міліції він одночасно є начальником міліції України. Ну, вибачте, щоб вміти розкрити вбивство, треба починати в міліції з сержанта. І міністр має бути від коаліції, цивільний. Міністерство має займатися кадровою політикою, міжнародними справами, учбовими закладами і матеріально-фінансовим технічним забезпеченням і нести політичну відповідальність. І зараз гість нашої студії Олександр Жир, народний депутат України 2-3 скликань, полковник СБУ. Власне, ми говоримо про реформування правоохоронної системи. Вітаємо вас, пане Олександре, в нашій студії. Перше запитання. От дивіться, Геннадій Москаль говорить про те, що фактично через бездіяльність правоохоронних органів ми отримали ситуацію в Донецьку, Луганську, Харкові. Як ви вважаєте, якщо реформувати систему внутрішніх справ, Міністерства внутрішніх справ, чи можливо було б уникнути такої ситуації? Я, перш за все, хочу сказати, що я з великою повагою ставлюсь до депутата Москаля. Він один із небагатьох, хто сьогодні говорить чесно, правду, говорить про ту ситуацію, яка склалася в нас в державі. Але, на мій погляд, на сьогоднішній день головні акценти треба ставити дещо не в цьому. Ми сьогодні знаходимося в стані фактичної відкритої агресії спецслужб братнього народу і відкритої агресії криміналітету. Це те, що ми сьогодні спостерігаємо на сході нашої держави. І більше того, останні декілька років, принаймні 3 роки, фактично, як Міністерством внутрішніх справ, Службою безпеки керували особи, які виконували не волю політичного керівництва України, а вони слугували іншій державі. Це вже є факт, який всім відомо. Тобто, перебуваючи в цій складній ситуації, в яку ми потрапили в наші силові структури, на мій погляд, на сьогоднішній день головним є приведення Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки в повну бойову готовність. Тобто ту готовність, яка дасть змогу адекватно відповісти на ті дії, які чинить як спецслужби сусідньої держави, так і криміналітет. Очільники силових відомств, в принципі, не сьогодні, не вчора, а вже кілька тижнів тому навіть заявляли про те, що всі у бойовій готовності, навіть фактично армія так само майже у повній бойовій готовності, це звучало, здається, на минулому тижні. В чому тоді проблема? Чому ми не можемо дати нормальну оцінку тим діям, які зараз відбуваються на південному сході України? Оцінку ми можемо дати. І Геннадій Москаль абсолютно правильно дає оцінку. Ну, бо про те, що будуть сепаратистські дії на південному сході України, заявлялося 4, 5, 6 квітня. Заявлялося ще тиждень-півтора тому, ходилася інформація. І тільки сьогодні Кабмін здогадався провести екстрене засідання. Ну, це питання, яке випливає одне з іншого. Що, на мій погляд, на сьогоднішній день, оскільки і Міністерство внутрішніх справ, я підкреслюю, і Служба безпеки України перебували під повним контролем наших сусідів, які сьогодні чинять ці дії стосовно України, на мій погляд, на сьогоднішній день було б доцільно і Міністерство внутрішніх справ, і Службі безпеки залучити тих фахівців, тих патріотів держави, які здатні на сьогоднішній день
підняти роботу і одного відомства, і іншого, і взагалі взаємодію цих відомств щодо адекватної відповіді на ті дії, які чиняться сьогодні на Сході. Ну дивіться, за 1-2 дні ми цього не зробимо, силові відомства цього не зроблять, але інсайдерів там чимало російських, правильно, якщо я правильно зрозуміла. То як зараз мають діяти керівники силових відомств? Ну, перш за все, керівники мають виконувати ті завдання, які покладені на них законом. І вони якісно сьогодні, на вашу думку, виконують свою роботу? На мій погляд, робота на сході України з боку керівників і Міністерства внутрішніх справ, і Служби безпеки не відповідає тим вимогам, які ставить сьогоднішній час. І особливо, на мою думку, на моє переконання, не відповідає і робота Служби безпеки, оскільки і одне відомство – Міністерство внутрішніх справ і Служба безпеки України, вони мають право щодо проведення оперативно-розшукових заходів. Ці заходи проводяться і надані для чого? Для того, щоб злочин упередити, не потім його розслідувати, коли вже ми маємо наслідки, а на етапі його підготовки. На жаль, жодне відомство з цим на сьогоднішній день. Тобто, керівництво силових відомств сьогодні в Україні не справляється своєю роботою, так би це, як би це мало бути? Абсолютно очевидно, що керівництво силових відомств не справляється з тими завданнями, які стоять перед ними. То як потрібно діяти? Потрібно міняти керівників? На вашу думку, що зараз потрібно робити? Перш за все, на мою думку, що всі силові відомства, особливо керівники цих відомств, повинні бути захищені від впливу політичних партій і політичних кон'юнктур. На жаль, те, що ми мали напередодні, я маю на увазі декілька років, і те, що привело сьогодні до цієї ситуації, яка є. Тому я думаю, що найправильніший вихід, я знову повторюю, і в одне відомство, і в інше. У нас є чимало фахівців, професіоналів, які мають бути залучені сьогодні керівництвом для того, щоб налагодити дію і одного відомства, і іншого. А на вашу думку, назвіть, будь ласка, прізвище, хто б міг очолити сьогодні силові відомства? Я думаю, це не зовсім коректно з мого боку робити ці речі. Чому? У нас є для цього Рада безпеки. Скажімо, всі керівники, які були відомств, той же самий і Євген Марчук, той же самий і Володимир Іванович Радченко, той же самий Скіпальський. Так, вони мають бути залучені на сьогоднішній день для прийняття рішень. Хоча тих, в якості консультантів, правильно? Консультанти, помічники, це не має значення. В якому якості, але в тій якості, яка дасть змогу впливати на рішення, які мають бути прийняті. Ну, дивіться, ми з вами говоримо загалом про керівників відомств. А от що робити в Луганську, в Донецьку, в Харкові, там, де зараз відбуваються ці сепаратистські дії, правоохоронні органи бездіяльні, повністю бездіють, нічого не роблять. Ну, грубо кажучи, вони вчора беруть, йдуть з-під облдержадміністрації. Я розумію, що було вчора, добре знаю, що було вчора, що відбувалося сьогодні. Певні дії, певні рішення приймаються, скажімо, те, що ми бачимо в засобах масової інформації, що до протидії залучаються працівники інших регіонів, які на сьогоднішній день підтягуються на схід України. Тобто приймаються дії, але знову ж таки з запізненням, і ще раз говорю, те, що мене як працівника, як оперативного працівника і всіх тих, з ким мені довелося працювати, нас що обурює? Що право проведення оперативно-розшукової діяльності надано для того, щоб ми злочини упереджали, а не вже розбирали їх наслідки. Для того, щоб так відбувалося в подальшому, як потрібно реформувати правоохоронну систему? З чого потрібно хоча б почати? Ви знаєте, коли говорять, що треба реформувати правоохоронну систему, структури, ця структура була створена не вчора. І вона показала здатність працювати. Абсолютно повну здатність. Але якщо ми сьогодні перетворили силові структури у ті структури, які слугують не державі, а які обслуговують політичну еліту, фінансові групи, фінансові клани. І
працює один, там приходять до влади білоголубі, призначають одних. Всі, хто... І ми, тобто, правоохоронні структури треба по максимуму оберігати від політичних впливів. Дякую. Дякуємо вам, глядачам. Нагадаю, що гостем студії був Олександр Жир, народний депутат 2-го і 3-го скликання, полковник СБУ. Убивцю українського офіцера в Криму затримали. Зробили це не українські правоохоронці, а російські. Про це повідомив заступник начальника головного командного центру Збройних сил України Олександр Розмазнін, посилаючись на командира української частини, в якій служив убитий офіцер. Його вбивцею виявився молодший сержант Збройних сил Росії на прізвище Зайцев. Нагадаємо, трагедія сталася близько півночі в офіцерському гуртожитку селища Новофедорівка. Українського майора Станіслава Карачевського вбили двома пострілами з автомата. На той момент він готувався до виїзду з півострова. У загиблого залишилася дружина та двоє дітей. Реагування буде на всіх рівнях. Від Міністерства закордонних справ, яке ноту протесту з цього питання, заяви, від особистих перемовин з цього питання міністра оборони, начальника генерального штабу. Тому що, ну, я не хотів би казати якісь високопарні речі, але молодший сержант Зайцев Російської Федерації перевів, будемо говорити, таке от протистояння в безпосередній контакт, в гарячу фазу, по великому рахунку. Тим часом окупований Крим продовжують покидати українські військові. На материк уже вивели більше 2200 військовослужбовців та їхніх родичів. За оцінками Розмазніна, стільки ж уже усе ще залишається на окупованій території. Вивозять з Криму і військову техніку. За словами офіцера, наразі територію півострова покинули 41 танк і 180 автомобілів. На черзі і техніка військово-морських сил. Вона далеко не в найкращому стані, зізнається Розмазнін. Однак навіть від таких суден військові відмовлятися не хочуть. Будемо сюди пересувати цю техніку за допомогою буксирів, за допомогою інших плавзасобів, для того, щоб поставити в доки, відновити і в подальшому використовувати. Ми не такі багаті, щоб від цього відмовлятися. Все, що нам дадуть можливість, ми виведемо. Разом із Кримом Росія захопила ресурсів на 127 мільярдів гривень, підрахували у Міністерстві екології та природних ресурсів. За словами очільника відомства Андрія Мохника, саме стільки коштує матеріально-сировинна база півострова. Зокрема, майже 200 експлуатованих родовищ і майже 400 перспективних. Усе це Україна має намір повертати через міжнародні суди, заявив Мохник. За його словами, Мін'юсту вже доручили підготувати відповідні позови. У Києві активісти самооборони Майдану зірвали позачерговий з'їзд суддів. Більше сотні людей заблокували вхід до Кловського палацу, де мав відбутися захід. На думку майданівців, сьогоднішній з'їзд мав, цитую, спробувати закріпити своїх найбільш одіозних представників у новому форматі судової влади. Кінець цитати. Наш колега Сергій Ярема перебував на місці події. Сергію, вітаємо. Чому активісти пікетували суддів? Доброго вечора, колеги. Так, дійсно, сьогодні активісти блокували Кловський палац, скандуючи люстрація, щоб не відбувся з'їзд суддів. З собою вони захопили шини, і голова з'їзду суддів Василь Онопенко вийшов до присутніх журналістів і повідомив, що судді ще зможуть зібратися впродовж дня в іншому приміщенні, хоча цього наразі не сталося. Закон про загальні збори той самий для них такий самий, як і для нас прописаний. Так, якщо вони це зроблять, ви ж розумієте, що то буде нелегітимно. Але в принципі ми зараз маємо три адреси, по яких виїхали наші представники. Якщо вона підтвердиться, ця інформація, значить, ми їм не дамо їх так само, як і тут не дали зробити цей з'їзд. Так і ми їм будемо не давати в тих місцях, де вони пробують ще зібратися, провести. Кловський палац до завтра охоронятиме самооборона Майдану. Організатори пікету кажуть, що спочатку Верховна Рада повинна розглянути законопроект про відновлення довіри до судової системи. Документ передбачає люстрацію суддів. Проте хочу зауважити, що дії протестувальників уже встиг засудити діючий міністр юстиції Павло Петренко. Певні сили, які є сторонниками саме Януковича, спровокували і активістів, і правий сектор, і навіть люстраційний комітет до того, щоб створити ситуацію, коли звичайних суддів Верховного суду, суддів, які
є такими, що приїхали з інших регіонів, пробували бити, застосовувати до них силу. Не поділяє думку міністра юстиції голова люстраційного комітету Єгор Соболєв. Він наполягає на якомога швидшому розгляді законопроекту вже Верховною Радою завтра. Якщо депутати завтра не проголосують, це буде самогубство. Я впевнений, що закон завтра буде прийнятий. Ці товариші підуть чекати на прокурора вдома, а запрацює справжня Вища Рада юстиції, Вища кваліфікаційна комісія суддів, які зможуть підібрати нормальних суддів. Отже, колеги, чекаємо вже відповіді від парламентарів. У мене поки що все. Вам слово. Дякуємо тобі, Сергію. Це був Сергій Ярема, який розповів про те, що у Києві активісти самооборони Майдану сьогодні зірвали позачерговий з'їзд суддів. НАТО повинне вести війська в Україну у випадку подальшої агресії з боку Росії. У цьому переконаний чеський президент Мілош Земан. Коли Москва захоче анексувати ще й східні регіони України, Чехія готова буде підтримати найжорсткіші заходи проти Кремля, запевнив президент в ефірі Радіо Прага. Мовляв, із жартами буде покінчено. Водночас чеський лідер визнав, Європі таки доведеться змиритися з входженням Криму до складу Росії. Адже найближчим часом півострів Україні вже навряд чи повернуть. У самому НАТО поки не коментують заяв чеського президента. Кажуть, ніхто в Альянсі не хотів би повертатися до холодної війни. Утім, в Росії певні в Альянсі думають по-іншому. На думку генсека НАТО Андерса Фограсмусена, офіційна Москва намагається повернути час назад і розділити сфери впливу у Європі. На тлі української кризи Расмусен закликав країни-члени Альянсу до тіснішого співробітництва і зміцнення оборонної галузі. Нагадаємо, минулого тижня в НАТО майже повністю призупинили роботу з Москвою, а від сьогодні закрили доступ російським дипломатам до штаб-квартири Альянсу в Брюсселі. Працювати там дозволили лише російському послу, його заступнику і двом помічникам. Через порушення Москвою територіальної цілісності та суверенітету України російську делегацію можуть виключити з ПАРЄ. У Страсбурзі сьогодні почалася сесія Парламентської асамблеї Ради Європи, на якій делегати збираються розглянути дане питання. З подробицями – оглядачка медіакомпанії Deutsche Welle Христина Ніколайчук. У ПАРЄ наразі зареєстровано дві пропозиції щодо подальшої долі російської делегації в парламентській асамблеї. В одній з них фактично йдеться про виключення Росії з парламентської асамблеї. Для офіційної реєстрації цієї пропозиції під нею підписалося 74 депутати при необхідних 50. У другій, яка зібрала 53 підписи, пропонується призупинити право голосу російської делегації в ПАРЄ. Сьогодні ці пропозиції передали до моніторингового комітету, члени якого, власне, і підготують текст відповідної резолюції. Голосування щодо цієї резолюції відбудеться під час ранкового засідання асамблеї в четвер. За словами джерела ДВ, у резолюції можуть або підтвердити повноваження російської делегації, або скасувати їх поки що до кінця року, або підтвердити ці повноваження, але при цьому запровадити певні санкції щодо росіян. Серед цих санкцій, приміром, може бути позбавлення російських депутатів права голосу, права очолювати комітети ПАРЄ, призначатися доповідачами тощо. Інтриги, додають заяви російських депутатів про те, що якщо питання виключення Росії з ПАРЄ буде винесено на голосування, то вони самі складуть свої повноваження. У цьому випадку дебати відбудуться все одно, проте питання будь-яких санкцій проти російської делегації буде фактично автоматично знято з порядку денного. Цікаво, що в 1969 році подібний прецедент трапився з Грецією, яка на знак протесту вийшла зі складу ПАРЄ. Після цього кроку Афін ПАРЄ вирішила не поновлювати повноважень грецької делегації, аж поки уряд країни не виконає низки умов Ради Європи. Джерело ДВ у ПАРЄ не виключає, що асамблея може вчинити так само й у випадку, якщо російські депутати вирішать вийти з її складу. Цікаво для українців, цього тижня на сесії ПАРЄ також екстрені дебати щодо останніх подій в Україні, що відбудуться також у четвер за результатами візиту місії ПАРЄ до Києва, Львова та Донецька наприкінці березня. Російський делегат у складі цієї місії, до речі, до України так і не поїхав, без будь-якого пояснення причин.
Європа занепокоєна. Це офіційна реакція представників Євросоюзу на події у східних регіонах України. Позицію Брюсселю озвучила речниця Верховного представника ЄС питань закордонних справ Кетрін Ештон Майя Кочуянчич. Дипломат запевнила, ЄС і надалі підтримує українську територіальну цілісність і суверенітет. І закликала усі політичні вимоги висувати у мирний спосіб. До стабілізації ситуації закликають українські регіони і Німеччина. За словами німецького міністра закордонних справ, стабілізація ситуації в Україні неможлива, якщо країна буде розколотою. Ми маємо негайно зустрітися, аби обговорити умови політичної стабілізації. Необхідно уникнути заворушень у східних регіонах України. Росія має утриматися від підтримки цих подій та будь-яких коментарів з приводу ситуації. Латвія відключила російський канал РТР за брехню про Україну. Тамтешня Нацрада електронних ЗМІ проаналізувала зміст телеканалу за першу половину березня і дійшла висновку, що програми переповнені дезінформацією з ознаками пропаганди. Зокрема, і про українські події. Відтак РТР порушив латвійське законодавство про електронні медіа. Каналу заборонили мовлення у Латвії поки що на 3 місяці. Нагадаю, наприкінці березня відповідне рішення також винесли у Литві. Там заблокували російський канал НТВ. У Криму інформують структури ФСБ про діяльність російських спецслужб. Сьогодні із колегією Федеральної служби безпеки говорив російський президент Володимир Путін. Кремлівець наказав, ФСБ має не допустити до влади на півострові радикалів. Водночас спецслужбам варто розрізняти законну опозиційну діяльність і екстремізм, заявив Путін. Адже саме це, переконаний російський президент, сталося у Києві. А такого в Росії допустити не можна. Крім того, упевнений Путін, треба взяти під контроль неурядові організації, бо саме через них Захід фінансує екстремістську діяльність. Сучасне російське законодавство дає всі умови для прозорої, свободної діяльності неправительственних громадських організацій. Але ми ніколи не допустимо, щоб вони використовувалися для деструктивних цілей. Так, як це відбувалося на Україні, коли во многому іменно по каналам неправительственних організацій із-за рубежа фінансувались націоналістичні, неонацистські структури, бойовики. Партія регіонів виключила одразу 3 своїх членів. Усі 3 – кандидати на пост президента. Це Юрій Бойко, Сергій Тігіпко та Олег Царьов. За словами секретаря президії партії Бориса Колеснікова, таке рішення було ухвалене на підставі заяв від самих регіоналів. Утім, Сергій Тігіпко прокоментував своє виключення зовсім інакше. Він гостро розкритикував своїх уже колишніх політичних колег, обізвавши їх, цитую, сепаратистами, прогнилими апаратниками і шахраями. На переконання Тігіпка, вони захопили керівництво у партії і відстоюють свої бізнес-інтереси за рахунок країни. З партії почали масово виганяти тих, хто спробував відкрито підтримати мою кандидатуру. Я теж виключений з партії регіонів. Найближчим часом будуть виключені всі мої соратники в партії. Це зрада інтересів партії і країни. Але зрада почалася не сьогодні. Саме ці люди винні в тому, що творить тимчасовий уряд в Україні. Петро Порошенко продовжує отримувати лідерство серед кандидатів на пост президента України. Принаймні, такі дані наводить соціологічна група «Рейтинг», яка у березні проводила відповідне опитування. Так, за даними дослідження, за кандидатуру Порошенка готові проголосувати 21% опитаних. На 2-му місці із рейтингом в 11% йде лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко, і 3 кандидатів закриває Сергій Тігіпко. У нього 6%. По 3% опитаних віддали би свій голос за Анатолія Гриценка, Петра Симоненка, Олега Тягнебока і Михайла Добкіна. Арештоване майно продаватимуть через інтернет. Уже в травні Міністерство юстиції збирається запровадити електронну систему торгів у 3 пілотних областях та місті Києві. Нова система, переконують її розробники, дасть змогу усім без винятку українцям брати участь у торгах, реалізовувати майно за ринковою ціною і в коротший термін. У відомстві кажуть, через велику корупційну складову в торгах нині реалізується лише 14% всього арештованого майна. І розраховують, що електронні торги цей показник збільшать принаймні вдвічі. Прозора система має збільшити надходження до бюджету. У Мін'юсті порахували, лише за рахунок сплати виконавчого збору до державної казни у рік додатково надходитиме понад 300 мільйонів гривень. Про електронну ініціативу дізнавалася наша колега Уляна Дрючкова. Уляну, вітаємо. В
яких областях арештоване майно продаватимуть через інтернет? І розкажи конкретніше, яким чином. Наталко, Андрію, доброго вечора. З 1 травня електронна система торгів арештованим майном запрацює у 3 областях. Це Львівська, Дніпропетровська та Вінницька області і, власне, сам Київ. За допомогою електронних торгів у відомстві сподіваються спродати, бодай, третину від всього арештованого майна у цих регіонах. І тепер мовою цифр. З усього майна, яке виставляється на торги, нині продається лише кожен 8-й об'єкт чи предмет. Решта зависає через конкурентний вибір організатора торгів, неможливість ознайомитися з майном, незнання про оголошення торгів, обмежений доступ учасників та врешті зрив самих торгів. А кошти, отримані від майна, що таки продалося, врешті не тішать ні боржника, ні самого позичальника. Навіть у випадку, коли відбувалися реальні аукціони, конкуренція на аукціоні була незначна, продавалось майно за значно заниженими цінами. Реальна втрата складала іноді доходу до 75% від вартості, реальної вартості майна. До чого це призводило? В першу чергу боржник залишався боржником. Майно продавалось за безцінь, боржник залишався винним, наприклад, банку. Банк або кредитор втрачав, тому що, по суті, не отримував ніякої реальної компенсації. Є корупція, немає надходжень до казни. Через заниження цін на арештоване майно, кажуть у Мін'юсті, щороку бюджет недоотримує більше 300 мільйонів гривень. Ну і як же працюватиме новий, поки пілотний проєкт електронного продажу арештованого майна? У державного виконавця є 43 дні, щоб оцінити вартість майна, підготувати документи та розмістити інформацію про торги в системі. А далі всі охочі реєструються на сайті, обирають лот, сплачують 5% гарантійного внеску та чекають дня торгів. Ми виключаємо ризик зриву торгів, тому що завжди є інші учасники, які запропонували попередню цінову пропозицію. Ми, звичайно, можемо підготувати новий протокол, запропонувавши наступному найдорожчому, на крок дешевшому учаснику, дешевшій пропозиції бути переможцем. За рахунок нової електронної системи торгів у відомстві розраховують наростити мінімум вдвічі обсяги проданого майна, викорінити корупцію та виключити посередників, а також зменшити витрати на реалізацію арештованої власності з 15 до 5% від вартості. У гравців ринку ж претензій до нової системи чимало. Кажуть, гарантійний внесок завеликий і добра його частина до держказни не потрапить. Тут же нам було сказано, що це якби 5% загальних грошей, і в ці гроші, і в ці відсотки входять витрати різноманітні на охорону майна, на зберігання тощо. Тобто фактично організовується, на мою думку, структура, яка централізовано збирає грошові кошти, які потім будуть виводитися на приватні компанії під виглядом зберігання, охорони та інших витрат. Тобто відбувається, на мій погляд, нова така центральна корупційна схема. Да, дійсно, електронна система торгів дає можливість позбавити, скажімо, контакту і усунути з ринку торгуючі організації. Але все одно залишається питання загальної процедури дотримання строків державними виконавцями. Все одно залишається питання, хто буде зберігати це майно, за яку ціну буде зберігатись. Все одно залишається питання вартості цих послуг, які зараз, да, дійсно, 15%, це багато. Пілотний проєкт у 3 областях України та в Києві триватиме до листопада, а далі чиновники разом із приватним сектором вирішуватимуть, чи потрібно цей досвід поширювати на всю територію України. А поки в інших областях та на іншій частині, в інших частинах України торги арештованим майном проходитимуть за старими правилами із заниженими цінами, посередниками та нерідко із корупційною складовою. Наразі у мене все. Колеги, вам слово. Дякуємо тобі, Уляно. Це була Уляна Дрючкова, яка розповіла про пілотний проєкт, який передбачає продаж арештованого майна через інтернет.
Україна єдина, має свої традиції, культуру і соборність. Довести це вирішило творче подружжя Романа та Даніїли Лунь. Напередодні одного із найважливіших православних свят і на тлі останніх подій в державі майстри представили свої великодні композиції. Про прагнення об'єднати українців говорить і дбайливо підібране обрання ляльок ручної роботи. Кожен регіон України тут представлений його традиційним убранням. Поки жінка ретельно і дбайливо шиє одяг для персонажів, чоловік розробляє інтер'єр композиції і дрібні деталі. Ми хочемо просто людям сказати, хай вони прийдуть і подивляться. Це наше життя, це наші традиції. Ось Великдень, якого ніхто не відміняв, ніколи не відмінить. Ось Різдво. І це наші традиції, і Великдень наближається. І це наша тема, це боротьба добра зі злом. Андрію, ти знаєш, насправді в цей буремний час дуже приємно дивитися на такі речі, на те, що люди роблять своїми руками. І мені здається, що якраз напередодні Великодня це дуже важливо. Ну, так, це, напевно, якась така нотка, яка дозволяє відволіктися від проблемних тем і підняти якісь теми, може, духовні і так далі, тим більше напередодні свят. Ну і насправді я, вже тут, якщо так додам, я знаю цю пару ще Сполучених Штатів, вони вже років, напевно, з 10, якщо не більше, намагаються популяризувати українську культуру, духовність у Вашингтоні, зокрема, і щороку і виставку цих ляльок роблять, і навіть вертепи на Різдво ставлять і так далі, показують американцям, що таке українська культура, українське Різдво з Миколаєм і так далі. Так що... Знаєш, мабуть, не лише американцям, але й самим українцям починати варто із самих себе. Це точно. Ну, а ми далі наш випуск продовжить Василь Полотай, теж не з політичними подіями, а зі спортивними. Васю, що там відбувається у спортивному житті України і світу? Добрий вечір, колеги. Розпочну з футболу. Самі собі яму вирили, самі з неї мусять і вибиратися. Мова йде про лондонський Челсі, котрий готується до реваншу в повторному поєдинку Ліги Чемпіонів. Це чвертьфінал проти французького Парі Сен-Жермен. Перший поєдинок аристократи програли на виїзді 1-3. Тепер на Стемфорд-Бридж команді Жозе Моуріньо. Аби добути перепустку у наступний раунд, треба продемонструвати футбол дуже високого класу. У вихідні Челсі потренувався на Сток-Сіті, розгромивши останній 3-0 в Англії. Англійській прем'єр-лізі. Та й на домашній арені сині не програвали вже 6 матчів поспіль у всіх турнірах. Однак будь-яка серія рано чи пізно завершується, та й у складі Челсі не без проблем. Зокрема, невідомо, чи вийде в основі камерунський форвард Самюель Еттоо. У матчі зі Сток-Сіті Моуріньо залишив його на лаві запасних, і однозначної відповіді щодо появи гравця на полі у грі з ПСЖ на передматчевій прес-конференції не дав. Зазначу також один цікавий факт. Челсі вже не вперше вибиратися із подібної ситуації. У 2012 році в чвертьфіналі Челсі поступився в першому матчі 1-3 також Наполі, але потім в другому поєдинку зібрався, виграв той матч, другий чвертьфінал в себе вдома в доданий час, та ще й, крім того, дістався до фіналу того розіграшу Ліги Чемпіонів, він мали небагато, взяв і виграв Кубок Чемпіонів. Ось так. Національна збірна України з хокею розпочала навчально-тренувальний збір в рамках підготовки до чемпіонату світу. І проходить цей збір у Донецьку. Підопічні Андрія Назарова боротимуться у групі А першого дивізіону і спробують вперше за багато років вийти в еліту світового хокею. На збір у Донецьку мають прибути всі хокеїсти, прізвища яких зазначилися раніше у прилюдненому списку. Це немало, небагато, 30 виконавців. Суперниками збірної України будуть команди Австрії, Словенії, Угорщини, Японії та Південної Кореї. Трішки баскетболу. Будівельник застовбив за собою остаточно друге місце в регулярному чемпіонаті баскетбольної української суперліги. Завдяки перемозі в останньому поєдинку проти донечан в Донецьку місцеві БК «Кияни» просто розгромили. У кожній з четвертей гладіатори набирали більше 20 очок, що вилилося в розгромний рахунок наприкінці матчу 105-68. Ця перемога будівельника дозволила достроково до офіційного закінчення регулярного чемпіонату встановити остаточний вигляд першої вісімки. Ну і відповідно ми вже знаємо пари
плей-офф. Отож, «Хімік» гратиме проти БК «Київ», інший столичний клуб «Будівельник» екзаменуватиме Миколаїв, а «Зумаш» поміряється силами з Одесою, а «Донецьк» суперничатиме з бронзовим призером минулого чемпіонату запорізьким «Феро». Серії на цьому етапі йтимуть до 2 перемог. Перевагу власного майданчика мають команди, вказані першими. Пустеля – це окрема філософія з її відчуженістю від світу, мінливим пейзажем, ну і надскладними умовами для людини. Однак знаходяться відчайдухи, які щороку приїжджають сюди, аби побігати далеко не в дружньому середовищі. Їх тисячі під палаючим сонцем і розпеченим піском. Під ногами вони щороку влаштовують марафон. Традиційний вже 29-й за ліком Дасаблес розпочався у пустелі в Марокко. Піщаний марафон 14 уже вписав до своїх протоколів 2 етапи, а з ними і імена бігунів-екстремалів, що здобули перемоги на цих відрізках. Вони, до речі, ідентичні що для першого, що для другого дня. У чоловіків рівних тут поки немає досвідченому марокканцю Рашиду Ель Марабікі, який став переможцем Дес-Саблес 2 роки тому. У жінок попереду всіх француженка Лоранс Кляйн, триразова переможниця піщаного марафону, ну і без сумніву фаворитка цьогорічних змагань. Ось так, колеги, хто де біє, хто в пустелі, хто на асфальті, хтось просто хоче вже побігти додому, тому відпускайте. Відпускаємо, Василю. Дякую тобі за цікаву інформацію. У нас на сьогодні все. Читайте, дивіться наші новини на сайті tvi.ua. Дякуємо, що довіряєте нам, і побачимось завтра у випусках новин. Добраніч.